Михайло Дубас щодня на комп'ютерні ігри витрачає 2 години. Каже, основній роботі це не шкодить. На віртуальні предмети ніколи не тратив грошей. Натомість, аби краще відчувати гру, купив собі хороші навушники. Про ігрову залежність знає. Каже, від неї страждають переважно слабовольні люди. Це правда, але просто тримати силу волі – це як погана звичка. Так само, як алкоголь чи куріння. Тобто за бажанням можна це кинути. Психологи ж кажуть, бажання кинути у гравців виникає рідко. А все через те, що люди знаходять в іграх те, чого не мають у реальному житті. Така залежність призводить навіть до фатальних наслідків. Людина перестає бути активною в соціумі, втрачає інтерес до навчання, до роботи, так? Погано їсть. Людина погано спить. Власне, з чим в досвіді довелося зіткнутися, то дитина, в якої була затримка психічного розвитку, тому що через просто педагогічну занедбаність батьки грали. Натомість відеоблогер Юліан впевнений, не такий страшний чорт, як його малюють. Ігри юнак перетворив на спосіб заробітку, викладаючи сам процес гри в інтернет. Каже, в Україні такого ще не роблять, а за кордоном саме так заробляють тисячі доларів. Спочатку я просто граю гру, під час цього я знімаю свої коментарі, записую, людям це цікаво дивитися, їм смішно це деколи, може не дуже. Ось. І після цього я закидаю ці відео на Ютуб. Ось. І таким чином популяризую український Ютуб. Хлопець каже, комп'ютерні ігри – це просто хобі. Тому радить усім менше дивитися в екран і частіше виходити на вулицю. Євгеній Сенін, Сергій Черновський, Андрій Микитюк. Огляд дня. Телеканал ZIK.